Ось такий гейзер із фекалій фонтанував на одній з вулиць прямо на проїжджій частині Луганська. Відео виклали в інтернет місцеві жителі. Через це 5 годин поспіль учора в районі були затори, а мешканці дихали смердючим повітрям. Причиною витоку стала зношеність залізобетонного колектора, повідомили у водоканалі. Інформацію про аварію комунальники отримали 20 березня о 8:30 ранку. Ремонт завершили близько 14-ї години.